Jau 4 metai Ukraina gina savo laisvę nuo Rusijos agresijos. Šiame kare ginklai ne tik tankai ir raketos, bet ir žodžiai. Žurnalistika tapo tiesos skydu prieš Kremliaus melą ir propagandą. Apie tai, kaip karo sąlygomis kovoja plunksna ir kokia žurnalistų misija fronte, kalbame su Ukrainos Національної журналістів сąjungos prezidentu Serhej Tomilenko. Це дуже складне питання, що як журналістам працювати в часи війни, так само як складне питання для кожного українця, як в часи війни зберегти себе і працювати, і продовжувати працювати. Але ключове, що нами рухає, це усвідомлення місії журналістів. Те, наскільки важливим є результат журналістської роботи, що саме завдяки журналістам ми інформуємо українців, ми допомагаємо зберегти здоров'я, зберегти життя, і ми об'єднуємо українців в опорі окупантам і агресорам. Тому саме ось це почуття відповідальності, воно якраз нас дисциплінує і надихає продовжувати роботу навіть в часи війни. Ну, дійсно, ціна війни, вона дуже важка для нас. Майже 130 журналістів і медіапрацівників з часу повномасштабного вторгнення вбито Росією. Найбільша кількість – це журналісти, які мобілізовані вже безпосередньо солдати, і це наші герої. Також загинули журналісти, цивільні жертви. І при виконанні безпосередньо професійних обов'язків на сьогоднішній день загинуло 19 журналістів. Остання жертва – це французький фотожурналіст, якого буквально днями Росія вбила, безпосередньо атакуючи дроном на знімальну групу. Також важкою є тема – це тема полонених журналістів. І на сьогоднішній день близько 27 журналістів, медіапрацівників знаходяться в російському полоні. Але дуже складно взагалі прогнозувати і якось досягати результату у звільненні журналістів. Росія ігнорує всі міжнародні конвенції, всі міжнародні якісь зобов'язання, всі будь-які гуманітарні правила. І для росіян фактично журналісти є цілями. В той час, коли міжнародне законодавство говорить, що журналіст – це цивільний, відповідальний, беззбройний працівник, який охороняється міжнародним правом. Навпаки, росіяни атакують, і тому наша рекомендація до журналістів і медіапрацівників – не використовувати інскріпшн, не використовувати напис «преса», аби не наражати себе на більшу небезпеку. Ключове – не мовчати. Ми повинні докладати зусилля, проводити публічні акції, вимагати звільнення, писати листи підтримки, солідарності. Попри те, що ми ніби з вами не маємо прямого можливості тиснути на Росію, прямої можливості звільнити з в'язниці журналістів і медіапрацівників, але як минулого року сказав Наріман Джелял, це відомий громадянський журналіст з Криму, громадський діяч з Криму, що кожна ніби така безпорадна акція, як там написання листа, як певна заява солідарності, вона все одно важлива, адже неофіційними певними каналами вона транзитується, і все одно журналісти, цивільні полонені, вони отримають цей сигнал з свободи, і це дозволяє їм втриматись. Вони розуміють, що вони не кинуті, вони розуміють, що хтось дбає про них, і це допомагає вистояти і не зламатися. Але водночас, звичайно, тут необхідно просто висвітлювати цю проблематику в литовських медіа, в міжнародних медіа, для того, щоб в порядку денному безумовне звільнення журналістів, воно залишалося пріоритетом, і це допомагатиме звільняти журналістів. Буквально днями ми були раді вітати на свободі журналіста Дмитра Хилюка. Його росіяни взяли в полон під Києвом у березні 22-го року, буквально через кілька тижнів після вторгнення. І, власне, він був ізольований
А без доступу адвокатів, без його родина не знала жодної інформації. Але я вважаю, що постійний якийсь такий поголос, він все одно спричиняє хвилю такого тиску на політиків, на українських політиків, і, зокрема, завдяки зараз високого рівня переговорам, зусиллям президента Зеленського, але він був звільнений, і ми були дуже раді потиснути йому руку у нас в офісі спілці журналістів в Києві. Найбільше, якщо ми говоримо, яка історія вплинула емоційно на мене, то це історія, трагічна доля Вікторії Рощиної. Це молода журналістка, яка, попри всі застереження, вона все одно наважилась, поїхала на окуповану територію, вона потрапила в полон і, на жаль, окупанти її закатували. І в неї дуже трагічна історія. Водночас, якщо говорити про надихаючу історію, то це історія прифронтових газет в Україні або важливості газет місцевих на прифронтових територіях. Я дуже вражений хоробрістю наших колег, відданістю наших колег, які, не маючи великої підтримки, не будучи під охороною армії, якихось великих ресурсів, але вони виконують свою місію, вони друкують свіжі випуски газет і особисто, наражаючи себе на небезпеку, доставляють газети в кожне село, в кожен населений пункт, аж до лінії зіткнення, аж до лінії фронту. І десятки тисяч українців, які живуть в підвалах, які живуть в надзвичайних умовах небезпеки, вони отримують надію, отримуючи свої рідні газети, бо вони втримуються в українському полі. Тому ця історія дуже надихаюча і дуже вражаюча. Informacinis karas vyksta ne tik Ukrainoje. Su dezinformacija kasdien susiduria ir Lietuva. Melagingos naujienos, manipuliacijos ir propagandiniai naratyvai tampa ginklais, siekiančiais paveikti visuomenę ir demokratiją. Kaip juos atpažinti ir sustabdyti? Kalbamės su Lietuvos žurnalistų etikos inspektoriumi Dainiumi Radzevičiumi. Kiek dezinformacijos pastebima Lietuvos informacinėje erdvėje ir kaip ją atpažinti? Manau, kad niekas nesuskaičiavo ir tikrai nesuskaičiuos. Jos yra žymiai daugiau, nei mes galvojam. Nes tyrimai seniai įrodyta, kad žmonės patys, kai jų klausia, jie galvoja, kad jie melą gali atskirti nuo tiesos. Bet kai jų klausia, o kas neatskiria informacijos, tai jie dažniausiai rodo į kitą žmogų. Nes jie galvoja, kad jie patys tai atskiria. Bet dezinformacija tai yra dalykai, kurie yra melagingi, bet apkaišyti tiesa. Jų yra tiek daug, jog paklausia 5, 6, 10 klausimų, arba pasižiūrėję laidą Klausimėlis, tokia Lietuvoje populiari, galim greitai išsiaiškinti, kiek daug žmonių žino dalykus netiksliai, dažnai melagingai arba iš viso kvailai. Tai jos tikrai yra žymiai daugiau, nei mums atrodo, ir jinai žymiai labiau veikia, nei mums atrodo. O kokius pastaruoju metu pastebėt ryškiausius dezinformacijos pavyzdžius? Pats ryškiausias pavyzdys yra tai, ko mes niekada nelaikome dezinformacija. Tai yra, kai mes braukiam savo telefonus arba kompiuterius ir skaitom tik antraštes, nenueidami paskaityti viso teksto. Arba kai mes pažiūrim televizijos reportažą, trumpą minutės, 2, 3 minučių reportažą ir nieko papildomai neskaitome, o pasidarome išvadas tik iš to, ką perskaitėm antraštę arba reportaže. Labai didelė tikimybė, kad mes būsim dezinformuoti, todėl kad jeigu neturi konteksto, tai tu žinai tik mažą gabalėlį, kuris gali atrodyti arba kaip tragedija, arba kaip sėkmė. Ir paprastas pavyzdys yra naujienos iš fronto, iš karo, kuris vyksta Rusijos pradėtas karas Ukrainoje. Jeigu jūs pabandytumėt visą dieną skaityti naujienų portale kroniką, kur kokiam mieste, kokiam fronto taške kažkas įvyko, ir vakare aš jums duočiau žemėlapį Ukrainos ir liepčiau pagal tai, ką skaitėte visą dieną, nubrėžkite, kur šiandieną keliauja fronto linija. Didelė tikimybė, kad dalį jūs nubrėžite, bet kitoje dalyje pas jūs bus tuščia, nes jums nieks nepasakė, kas ten vyksta ir atrodo, kad nevyksta. Bet gali būti, kad ten ir vyko. Nes kare tiesa ir melas, jie dažniausiai pasiekia mus labai skirtingų laikų. Melas greičiau, tiesa gerokai vėliau. Tai va čia vienintelis receptas, kurį sakyčiau kiekvienam panaudoti, ne tik apie fronto naujienas, bet ir apie politinės naujienas, apie bet kokį dalyką. Pabandyk iš to mažo, ką tu žinai dalyko, papasakoti didelę istoriją. Ir palyginti, ką tu iš tikrųjų žinojai, o ką tiesiog galvojai.
O sakykit, kaip pasikeitė dezinformacijos kiekis per 10 metų, jūsų manymu? Jeigu statistiškai žiūrėtume, kiek turinio pagamina įvairūs žmonės, tiek žurnalistai profesionalūs redakcijose, už jų ribų, paprasti žmonės, kurie daugiau rašo negu skaito, tai galima sakyti, kad informacijos srautai didėja 10 kartų. Dar jeigu pridėsim tai, ką žmonės patys nerašo, o pasidalina kitų parašytais tekstais arba nuotraukom, kitas kartais dar kiekis išdidėja į apskritai 10 kartų. Bet man atrodo, tas matavimas neturi didelės prasmės, todėl kad žymiai svarbiau ne kiek pagaminta, o kiek suvartota. Ir daugybė tyrimų rodo, kad žmogaus smegenys, gal ir ačiū Dievui, yra labai riboti. Negalim mes per dieną perskaityti net ir lietuviško bet kurio portalo, pavyzdžiui, 300 žinučių. Gal tai yra ir atsakymas, kad mus veikia tik dalis informacijos, o dalies mes iš viso nematom, praleidžiam, neužeinam, ant jos nepaskaitom. Ir čia toks paprastas irgi receptas pasitikrinti, kiek mes informacijos gaunam per dieną, pavyzdžiui, jeigu turi namuose televiziją. Kokią nors IPTV arba tai nežinau. Bet kuria bendrovė, kur yra, tarkim, 700 televizijos kanalų. Vakare pažiūrėjus televiziją, patys savo pasižymėkime, kelis televizijos kanalus mes per vakarą iš viso buvom užėję pasižiūrėti. Ir tikėtina, kad tai bus nuo 3 iki 5 kanalų, jeigu pasiseks. Gali būti, kad tik vieną kanalą ir žiūrėjom. Tai reiškia, kad visų kitų mes tiesiog nematėm, nei naujienų, nei įvykių. Tai mes jau dezinformuoti.